Та за такі гроші, то знаєш що, куди ж їх їсти? Марія торгує кавунами на ринку по вулиці Довженка. Жінка говорить, що підвищення ціни залежить від закупки. Ну це ж не від нас залежить. Для нас теж ціни піднялися, як на закупці. Тому і ми мусимо піднімати тут. Товар у жінки привезений з півдня України. Кавуни привезли з Херсона. Кавуни трошки подорожчали. Вже зараз роздріб ми торгуємо по 40 гривень. Менші кавуни з Одеси торгуємо по 30 гривень. На житньому ринку ціни схожі. Та можна знайти кавуни з-за кордону. Кінець сезону з Херсона за південний кавун вивезли. Сьогодні кажуть, що завезли азербайджанський кавун. Люди наші хочуть великі кавуни. Тому завезли з Азербайджана. Ціна буде десь так 35-40. Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що зростання вартості кавунів спричинене його сезонністю. Кавун у нас буде дорожчати однозначно. Ну, це не є основним продуктом українця, на відміну від яєць, до речі. Тому він не є в переліку соціально значущих продуктів харчування. По них не ведеться жорсткого моніторингу. Але поки що кавун відповідає цінам 2021 року. І я думаю, що в подальшому він однозначно буде дорожчати і визначати ціну на кавун буде імпорт. Марія Жиланова каже, що сезон баштанних триватиме ще зо 2 тижні. Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.